Пані Кароліна свого домашнього улюбленця знайшла в центрі контролю за тваринами. Розповідає, чотирилапий потрапив туди після травмування автівкою. Нарікає, там собаці не надавали медичну допомогу в перші дні перебування. Через це, за її словами, собака більше не зможе повноцінно ходити. Мені просто стало шкода. Я не змогла дивитися, що як вона там лежить, її забрав. Після того, як пані Кароліна забрала до себе Майка, вона звернулась до небайдужих з проханням допомогти їй придбати коляску для пересування собаки. Вартість її на той час була 305 євро. Завдяки колясці Майк почав вести активний спосіб життя. Жінка почала навідуватись до центру 5 листопада 2016 року. Розповідає, від умов утримання вона не в захваті, але певні зміни все ж таки бачить. Харчуються, як сказали, відходи. І хліб. От таке харчування в основному. Потім були у нас зустрічі, ввелося з листопада місяця трошки м'ясного собакам і поклалася піч, щоб варити каші. Також волонтери передали нам відео, відзняте на початку січня. На кадрах видно, замерзло в тарілках їжу. Без попередження наша знімальна група навідалась на місце утримання тварин. Собаки тут живуть у вольєрах переважно по одному. Спати їм доводиться на бетонній підлозі, присипаній соломою. Ми поспілкувалися з іншими волонтерами, які відвідують притулок, аби почути їхню думку про умови утримання. Пані Людмила почала відвідувати притулок з вересня 2015 року. Вона стверджує, умови не з найкращих. Хліба за ціле літо не було. Собаки харчувалися лише безкоштовними помиями щодня. Значить, ці помиї привозилися у бідонах, стояли по 2-3 дні. Лікування собак іще гірше. За ними просто ніхто не слідкує. І зараз почалася війна між керівництвом і волонтерами, тому що ми почали бити на сполох. Також розповіла про собаку, який перебуває в центрі вже тривалий час. Каже, він став агресивним. Працівники годують його з обережністю. Собаку за рік ніхто не вигулює. Ніхто їсти їй дається на такому кастрюлька на ланцові. Витягується і так само швиденько засовується. Собака страшна, агресивна, просто мучиться там. Про ситуацію із стерилізацією тварин та наданням їм медичної допомоги нам розповіли інші волонтери. Ми попитали у керівництва, чому так сталося, чому там є нестерильні собаки і вагітні, чому вони розмовляють. Він сказав, що зараз просто така пора року, що їх не можна стерилізувати. Я хотіла розповісти історію собаки на ім'я Рижик, яку побачили наші волонтери в клініці «Чотирилапи». Собаку прооперували і не поклали ні в тепло, нічого. Коли собака прооперована, вона повинна нормально харчуватися, щоб мати сили заживати і так далі. Та я там був, і вони хоч якась защита була, тому що я міняв регулярно там і солому, все, що треба. Ми зустрілися безпосередньо із керівництвом притулку, щоб з'ясувати, які в них стосунки з волонтерами і чи погоджуються вони із звинуваченнями щодо бездіяльності. Ми ні з ким не воюємо, ми працюємо, робимо свою роботу. Ну, якщо хтось з нами воює, це таке інша справа. Ну, на рахунок карток, всі ми знаємо, що притулок знаходиться на відстані, деякій відстані від Мукачева, це 7 кілометрів. В лісі. Тримати там людину спеціального реєстратора – це дуже буде накладно для місця, для бюджету і так далі. Тому там є тільки працівники, які за догляду за тваринами. Собаки, які до нас потрапляють, вони реєструються в журналі реєстрації, журнал виконаних робіт, так називається. Всі собаки заносяться туди і всі рухи, які з ними потім в майбутньому є, там фіксуються. Тобто повезли до лікаря, чи випустили на місто вилову, або ще кудись передали, ну там все зафіксовано. На рахунок вакцинації, вакцини, які в притулку, вакцинуються. Собаки мають вакцинуватися один раз у рік. Виловлюємо тварину, відразу веземо її до клініку, з якою у нас є договір. Там заповняється карточка на тварину в електронному вигляді. І потім всі відмітки будуть проводитися вже лікаря-ветеринара в тій клініці, з якої у нас договір. Є також інформація, що у притулку перебувають нестерильні тварини, що вони там розмножуються. В притулок потрапляють тварини з вулиць. Є деякі випадки, коли собаку не можна в той момент, коли вона попала в притулок, стерилізувати. Волонтери випускають,
собаки гризуться, собаки женяться, винуваті ми. Зараз строго заборонено випускати без дозволу робітника собак із вольєрів. З приводу ще однієї собаки Людмила розповідала про Алабая, що він казала, потрапив досить давно, що він є дуже агресивний, працівники, робітники його бояться. Алабай дійсно здоровий, великий, хороший пес, але дуже агресивний. Ми спеціально зробили конструкцію, я особисто її придумав так, щоб ми могли тот вольєр прибирати. У нас вже були випадки, коли дику, зовсім зичавілу собаку ми соціалізували і потім вона йшла на охорону. За словами пана Юрія, собаки харчуються добре. Працівники регулярно купують їм різноманітну їжу. Закуповуємо для собак фарш, кістково-м'ясний фарш, біля 40 кілограм. Закуповуємо хліб і нам надають безкоштовно із ресторанів харчові відходи. Це все ми варимо, змішуємо. І зараз, як зима, в великій кількості, тобто в день іде біля 50 кілограм їди, годуємо собакам. Їжа подається теплою, вода подається теплою. Собака поїла, плотно поїла. Якщо вона не поїла все, якщо щось залишилось, звісно, воно замерзне. На рахунок літа. Наш притулок відкритий для відвідування кожного разу. Тим паче літо. Хто хотів, тот заходив. Якщо були такі страсті, ужаси такі, я думаю, це би вже давно висвітлювало навіть і ваше фінстудіо. Щодо зимівлі тварин, то пан Юрій вважає, що собаки без проблем можуть витримати температуру в умовах, які для них створені. Фактично, от вже були морози і по 20 градусів, ні одна собака ні бронхітом не захворіла, ні кашляє, ні замерзала і так далі. Єрміла Кость, директор Мукачівського міського комунального підприємства «Центр контролю за тваринами», каже, роблять все можливе, щоб створити комфортні умови для чотирилапих мешканців. Скажу так, прямо. Нарікання волонтерів дуже неоднозначні, тому що в тих умовах, в яких ми працюємо, де побудований притулок, ми робимо максимально. Також волонтери повідомили, що у притулку впроваджена пропускна система. Ми попросили пані Єрмілу підтвердити чи спростувати цю інформацію. Жінка каже, волонтери часто не дотримуються правил відвідування. Для того, щоб там був порядок, ми ввели пропускну систему і є правила утримання, правила відвідування притулку. Тобто приходять, нехай дотримуються правил.